В Одесі пройде благодійний фестиваль на підтримку тварин з притулків. Основною метою фестивалю є пошук сім'ї для собак і кішок, які в даний момент знаходяться в одеських притулках. Надія Лосенко, менеджерка платформи «Моє місто» та співорганізаторка фестивалю «Home Me Fest» з нами на прямому зв'язку і вже готова нам розказати все про фестиваль. Доброго дня, дякую, що доєдналися до нашого прямого ефіру. Доброго дня. Надія, розкажіть, будь ласка, про ваш проєкт більш детально. Home Me Fest – це шостий благодійний фестиваль, який пройде в Одесі. Основна його мета – це познайомити гостей фестивалю з їхніми можливими майбутніми домашніми улюбленцями. А саме прилаштування тварин з притулків, знайти їм нову сім'ю. А скажіть, будь ласка, скільки вже фестивалів ви провели? З 2008 року було проведено вже 5 фестивалів. За весь цей час було прилаштовано 305 тварин. 20 притулків загалом приймали участь в цьому фестивалі за весь цей час. 10 тисяч гостей відвідали всі фестивалі, починаючи з 2018 року. А на яких умовах можна забрати тварину додому? Кожен бажаючий може відвідати фестиваль. Він відбудеться 25-26 вересня в «Ваш сад», це на Французькому бульварі. Детально з афішою можна буде ознайомитись на сторінці «Home Me Fest» в Фейсбуці або на краудфандинговій платформі «Моє місто». Повторюсь, кожен бажаючий може відвідати фестиваль, обрати собі тваринку, яка йому буде до вподоби, заключити договір і щасливим піти додому. А як ще можна допомогти тваринам? Тваринам можна допомогти, підтримавши проект на краудфандинговій платформі «Моє місто». Ці будуть кошти спрямовані на організацію самого фестивалю. І різниця залишку піде на допомогу притулкам, звідки будуть представлені тварини. Ну і в завершенні хочу вас попросити ще раз проанонсувати, коли та де пройде фестиваль. Запрошую всіх одеситів 25 і 26 числа, це буде двохденний фестиваль, з 10 до 6 вечора прийти, насолодитися позитивною атмосферою і обрати собі домашнього улюбленця, подарувати йому сім'ю. Дякую вам, Надія, за інформацію. Це була Надія Лосенко, менеджерка платформи «Моє місто» та співорганізаторка фестивалю «Home Me Fest». Нагадую, що в Одесі пройде благодійний фестиваль на підтримку тварин з притулків. Основною метою фестивалю є пошук сім'ї для собак і кішок, які в даний момент знаходяться в одеських притулках. Поки що я завершую наш інформаційний блок новин, але ненадовго. Після невеликої реклами повертаємося знову до нашого прямого ефіру, тож залишайтеся разом з нами.